Художник Іван Труш залишив велику мистецьку спадщину – понад 6 тисяч творів. Портрети та пейзажі, в яких він відтворював свої почуття, імпресії. Хоча сам художник вважав себе реалістом, але в його творчості відчутний вплив імпресіонізму, вміння вхопити та передати перше враження. Іван Іванович Труш народився 18 січня 1869 року на хуторі Висоцько, нині Бродівський район Львівської області, у родині кравця, який був справжнім майстром свого ремесла. Закінчивши у 1881 році початкову чотирикласну школу, Іван продовжив навчання у вищій реальній гімназії. Тут, поряд з іншими предметами, велику увагу приділяли малюванню. У 1891 році Іван Труш вирушив до Кракова, де відвідував школу красних мистецтв, яка з 1900 року перетворилась на Академію образотворчих мистецтв імені Яна Матейка. Щоб заробити на навчання та життя, молодий художник на замовлення малював портрети та пейзажі. Згодом, через крутне становище, Іван Труш поїхав до Відня, де записався як вільний слухач до Академії мистецтв. Він міг слухати лекції, працювати в бібліотеці, але не мав права скласти іспити та отримати диплом. Через 3 тижні молодий художник повернувся до Кракова, а в житті академії відбулись значні зміни. Академію очолив видатний польський художник-акварелліст Юліан Філат. На останніх курсах викладачами Івана Труша були відомі художники-імпресіоністи Леон Вучуловський та Ян Станіславський. Останній у 1891 році відвідав Париж, де захопився живописом Клода Моне, Каміля Пісаро та Альфреда Сіслея. І професора, а разом з ним і студентів, захопила здатність імпресіоністів передавати загальне враження від природи. Також він поєднував теоретичні заняття з практикою на пленері. Від своїх вчителів молодий художник перейняв вміння зображати красу природи при різному освітленні. Під час навчання у Кракові Іван Труш почав товаришувати з іншим художником Олексієм Новаківським, який теж був студентом академії. Письменником Василем Стефаником, люблячи відвідувати театр та Краківську оперу, особисто познайомився з Соломією Крушинницькою, яка в той час співала у столиці Польщі. У 1891 році Іван Труш створив та очолив перше об'єднання художників Галичини – Товариство для розвою руської штуки, метою якого було об'єднати митців Західної України та пропагувати їх творчість. У 1905 році за допомогою Івана Франка заснував Товариство прихильників української літератури, науки і штуки. У 1897 році Іван Труш закінчив академію, та його твори були відзначені 2 срібними та 1 золотою медалями. У 1899 році у Львові з успіхом відбулась перша персональна виставка творів Івана Труша, після якої поціновувачі мистецтва почали називати його «жрець сонця» через те, що картини вабили яскравими фарбами та були ніби осяяні сонцем. Згодом Іван Іванович брав участь у виставках українських і польських митців у Києві, Кракові, Варшаві, Лондоні, Відні та Софії. Після виставки художник отримав пропозицію від наукового товариства імені Тараса Шевченка створити цілу низку портретів відомих особистостей – Дмитра Антоновича, Миколи Лисенка, Івана Нечуя Левицького, Івана Франка, Лесі Українки. І з цією метою він вирушає на Надніпрянщину. Іван Іванович писав не просто портрети. В своїх творах він відтворював характер моделі. У 1900 році художник почав писати портрет Лесі Українки, для якого вона особисто позувала,
і приїздила до Київського міського музею старожитності та мистецтва, зараз Національний художній музей України. Поетеса та художник потоваришували. У квітні 1901 року Леся Українка побачила свій портрет, який вона вважала занадто офіційним. Іван Іванович створив два ідентичних портрети. Згодом репліку придбав польський граф Леон Пінінський. Зараз портрети знаходяться в музейних колекціях Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького та Національного художнього музею України. Поетеса обурювалася, що її портрет зберігається в приватній колекції, і припинила спілкуватися з художником. В цей період Іван Труш познайомився зі своєю майбутньою дружиною, двоюрідною сестрою Лесі Українки та донькою Михайла Драгоманова – Аріадною. У шлюбі народилося четверо дітей. Сини стали відомими спортсменами, а донька Аріадна – мистецтвознавцем. Пізніше пасивність львівської публіки вразить Труша, і про це він у 1905 році напише статтю в першому мистецькому часописі Східної Галичини «Артистичний вісник», який видавав разом з відомим композитором Станіславом Людкевичем. Іван Труш проводив публічні лекції з мистецтва та літератури, був критиком та публіцистом, автором статей про творчість Тараса Шевченка, Порфірія Мартиновича, Василя Верещагіна, автором оглядів виставок, які відбувались у Львові. Молодий митець цікавився не тільки живописом, він досконало володів німецькою та класичними мовами, розумівся на європейській літературі та філософських трактатах. Того ж року художник написав роботу «Захід сонця у лісі». Яскраве сонце притягує увагу глядачів. До цього мотиву Іван Труш ще буде повертатися. У 1905 році став ініціатором проведення у Львові першої художньої виставки, учасниками якої стали київські та львівські художники, і яка пройшла із успіхом. Ще за життя художника мати його картину в колекції була ознакою аристократизму та інтелігентності. Родинний будинок на околиці Львову Франківки художник будував сам, взявши кредит, який виплатив за рік до смерті. Квіти і рослини були посаджені за композиціями господаря. Іван Іванович не писав зрізані квіти. Іван Іванович був завзятим мандрівником. Дуже любив зображати Україну, Гуцульщину, Дніпро, присвятив понад 180 творів. Бував за кордоном – Італія, Єгипет, Палестина. Звідусіль він привозив численні пейзажі та жанрові картини. У Львові улюбленими місцями художника були Стрийський парк та Високий замок. Крізь всю творчість митця пройшов образ самотньої сосни, з якою порівнювали самого автора. Над триптихом «Сосна» він працював 16 років. Художник проводив аналогії між характером людини та станом природи. Останні 10 років життя Іван Іванович оглух і провів у тиші, але не полишив пензля. Художник помер від тяжкої хвороби 21 березня 1941 року. Роботи митця зберігаються в музеях Львова, Одеси, Києва. Є твори Труша і в колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Ці твори Іван Іванович написав на початку ХХ століття. Дуби, квітучі кущі, кипариси. І коли на їх дивишся, то радієш красі природи